Щороку мільйони звірів прийдуть додому, та деякі з неї в душі тається. Не буде співати, не буде. Увага, тільки звідти, не забуду! Дайте капітана Дюбуа з вилову тварин! Бідні звіри, за вас візьмусь я. Давай, що робити? Не замаскуємось, тут тобі не Африка. Пустіть нас. Спасибі, ми зійдемо на наступній і поїдемо в Америку. Ми теж їдемо в Америку. Що? Візьміть нас. Коли звірі на зіми? Невже? Щоб добратись додому, ми поставимо номер, який усіх просто порве. Ва! Ні, вони готові на все, щоб повернутись додому. За камено! На таке варто купувати квитки. Загальний відлік. Чекайте, смакуйте, тату, гойтуйтесь! Що ти робиш? Зебри не водять, ходять тільки пінгрі! Та люди! Зоні Крозної! Правник, да, Мадагаскар 3 і спокійні єнійпійські ігри Москви у 3D. Ти пошли клас токи, такі життя на все, кому ти всі попірають. Усе ти надовбит. Ти казав, що ти за супермодель. Яка кохання? У кіно 16-го. Лютого. Суспільне мовлення. Твоя нова любов.